Через сімейні обставини презентувати свої роботи художник Константин Подубко не зміг, розповіла журналістам Суспільного його дружина Лілія. Каже, чоловік усе життя створює картини. Це творчий звіт художника. За ці 30 років, навіть більше професійної діяльності. Головне кредо художника – за духовність і красу проти пошлості і зла. Художник завжди шукає себе, свій стиль, манеру. Якщо ви подивитесь роботи більш раннього періоду, 90-х років, вони різняться контрастною манерою. Але завжди це класичний реалізм. Хоча в деяких енциклопедіях його називають імпресіоністом. Лілія Подубко каже, на створення картини її чоловіка надихає життя. Зокрема, пише портрети родини – дружини та двох доньок – Дар'ї та Марії. Дуже любить сюжети. Дуже полюбляє сюжети, тому що їх мало хто пише, а його відношення до життя – через сюжети. Тут присутні сюжетні жанри. Це, до речі, і була його концепція. А натюрморт і пейзаж – це теж одна із улюблених тем. Надихає його природа Криму. Він сам коріннями кримськими, а в Нікополі його творче життя склалося. Тут ви знайдете портрети донечок, правда дитячі, тому що позування – це окрема робота. Організувати виставку «Творчі метаморфози» колезі з Нікополя допомогла голова правління Запорізької обласної організації Національної спілки художників України Ірина Гресик. Це дуже хороша практика, коли ми робимо виставки не запорізьких художників. Власне, це і є місія виставкової зали, щоб показувати не тільки наших митців, а й інших. Виставка є цікавою, я думаю, ті, хто взагалі добре вже розуміються на наших художниках, десь прочитають якісь аналоги, тому що сама школа відчувається, от Харківська сама академія. Цікаво, що це жанрові роботи, що це такий зріз робіт за досить такий тривалий період часу. І от цікаво так проаналізувати, як взагалі розвивається талант художника, як він якось набуває нових якостей. Житель міста Дніпра Микола Байчук каже, зазирнув до галереї випадково, але побаченим вражений. Я думаю, що це все, що тут знаходиться, воно несе позитив. Гадаю, все, що тут знаходиться, воно несе позитив, дає нові емоції і віддаляє від тієї метушні, яка знаходиться за територією приміщення. Тому дивишся на це і думаєш, як люди змогли це створити? Потрібно мати талант, навички і майстерність, щоб передати те, що зображено на полотнах. Живопись мені подобається, як натюрморт. Живопис мені дуже подобається. Оригінально роботи відібрані. Наприклад, натюрморт з квітами. Оригінально. Мистецтво має дивувати. І там є ще одна робота з тваринами «Знайди собі друга». Мені дуже сподобалось, як він її намалював. І здається, що він малює те, що дуже важливо. 63 картини Костянтина Подубка, представлені на виставці «Творчі метаморфози», експонуватимуть протягом місяця. Вхід вільний. Ольга Іванова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.